Наші спортсмени гідно представляють місто на міжнародній спортивній арені, поповнюючи скарбничку досягнень Кривбасу медалями вищого гатунку. Щодня надходить нова інформація про здобутки криворізьких спортсменів на обласних, всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Завдяки нашим збройним силам ми з вами вже офлайні потрошку працюємо нашими спортсменами. Я дуже вдячний тренерам, я дуже вдячний всім, хто організовує спорт, як індивідуальний, ви бачите, і займаємо там перші місця і в Європі, і в світі. І я вам скажу, що зараз ми теж і по ігровому спорту, там і по футболу Кривбас, і по баскетболу Кривбас, і чемпіони стали наші гандболістки. Тільки у цьому році спортивні організації міста підготували 15 майстрів спорту України та 4 майстрів спорту міжнародного класу. Для молодих людей, які зібралися на урочистому прийомі у мерії, спорт є сенсом життя. Для мене карате – це стимул життя, можна кажучи, так сказати, тому що я карате займаю дуже довго, і воно в мене як частина мого життя, так кажучи. А спорт для мене – це, напевно, життя, тому що людина не може без спорту жити. Я кайфую. Це як і робота, і хобі для мене вже. Я живу цьому. Якщо я довго не займаюся спортом, не бігаю, то все. Я не знаю, що робити. Серед великих спортивних досягнень останнього часу – 9 нагород наших рукопашників на всесвітніх іграх. Не менш вагома і золота медаль Олександра Єфіменка, яку він здобув на 3-х європейських іграх з тайландського боксу. Цей успіх він розділив зі своїм тренером Віталієм Губенком. Обидва отримали нагрудні знаки за заслуги перед містом 2-го ступеня. Відзнаку 3-го ступеня отримали педагоги Сергій Чернявський та Юрій Токарчук. Це вища награда практично моїх заслуг. Слух тренирує дітей, вирощує із дітей мастерів спорту по спортивному туризму. От робота, робота, ще раз робота. Я брав з 1 по 11 клас дітей. Це було шото. Вони такі були раді, ці діти, я не знаю. В смислі раді, що у них все виходить. Вони все робили, що їм не скажеш. Тобто, фізично були сильні. І оцей рост приємно бачити. Згадали і тих спортсменів, хто зараз захищає батьківщину. Більше 60 працівників спортивних закладів беруть активну участь у волонтерській діяльності. Відзначили на святі і тих, хто після поранень на фронті вимушено змінив бойову зброю на спортивний снаряд. Я отримую цього задоволення, тому що це було в мене спочатку хобі, потім переросло вже більше в спорт, спортивні досягнення. От недавно настріляв, можна сказати, на кандидата. Найкращих спортсменів, тренерів та ветеранів відзначено почесними грамотами. Вручили іменні стипендії. Цьогоріч 21 спортсмен і тренер отримують від міста від 6 до 100 тисяч гривень. Єрко Ноненко, Артем Кравченка. Цей день.